Також читаємо західні преси, зокрема у виданні «Політіко», інформаційному агентстві, яке славиться своїми інсайдерами, постійно на свої джерела посилаючись, видають якусь сенсаційну інформацію. Автори «Політіко» у цьому випадку пишуть вони про те, що президент України Володимир Зеленський відвідає Францію на початку червня в рамках відзначення річниці «Ді-Дей» або «Дня Ді». Це кодова назва висадки військ союзників в 44-му році на полі бою у Нормандії, коли відкрито було Другий фронт у Європі. І от, власне, лідери європейських країн, Сполучених Штатів, представники союзників з'їжджаються разом відзначати якраз заходи пам'ятні відкриття Другого фронту в Європі, який фактично став переламним моментом у Другій світовій війні. І от президент Зеленський теж буде присутній на цій зустрічі. І, як пишуть автори «Політіко», Зеленський проситиме представників членів Північно-Атлантичного альянсу збивати російські ракети над Україною. Тобто активніше діяти якраз у випадку, якщо ці ракети летітимуть чи ближче до кордонів НАТО, чи взагалі на території України, задіювати свої засоби якраз протиповітряної оборони, можливо, літаки із ракетами, які можуть збивати російські ракети. Про це Зеленський буде говорити. Зрештою, якраз Румунія могла би допомогти Україні і в такий спосіб, наприклад, захищаючи Одесу, південь України, тими ж системами Петріот, які могли би розміщені бути на румунській території, але покривати значно більші площі території над причорноморськими регіонами України і захищати в такий спосіб принаймні південну частину України. Я думаю, це був би цілком непоганий компроміс. Невідомо, чи саме от про такий сценарій говоритиме український президент у Франції, але вже відомо, що він прибуде таки на цю урочисту зустріч на початку червня і візьме участь саме у пам'ятних заходах із нагоди річниці висадки союзників у Нормандії. Кажуть також журналісти про те, що Зеленський буде намагатися використати цей візит, аби вимагати саме від США і європейських країн арештувати російські активи і фінансування, зупинити в такий спосіб, власне кажучи, російське фінансування армії і підсилити, використати ці арештовані активи на користь України, на користь українського відновлення і підсилення обороноздатності. Ну, а ще проситиме він Сполучені Штати, президент Зеленський та інші країни, присутні на цих зустрічах, збивати російські ракети так, як це робили, зокрема, в Ізраїлі, і закликатиме партнерів надати більше військової допомоги. Журналісти також вказують, що от ці плани Володимира Зеленського все ж таки здійснити цей закордонний візит є особливо примітними і важливими зараз, оскільки останнім часом Зеленський скасував декілька своїх закордонних поїздок до Іспанії, до Португалії в зв'язку з загостренням ситуації на фронті і розгортанням якраз російського наступу на півночі Харківщини. От такі новини якраз і стосуються захисту нашого неба, збиття ракет над Росією, от з'являються у західній пресі. Побачимо, наскільки дійсно відповідатимуть ці заявлені тези у «Політіко» із реальною програмою візиту президента Зеленського до Франції, чи справді саме на ці теми будуть спілкуватися лідери країн, Зеленський, лідери країн Заходу і члени Північно-Атлантичного альянсу, зокрема. Ну, в той же час дуже активно пишуть про те, що росіяни зараз форсують свою підготовку до появи в Україні літаків F-16, які вже теж у червні мали би з'явитися, перші такі літаки в Україні, в наших повітряних силах, і тестують, зокрема, росіяни для того, аби протидіяти F-16 українським, свої літаки Су-30 СМ-2 з ракетами дальнього ураження, аби мати можливості протистояти F-16 у небі. Ну, окрім того, дуже активно обговорюється тематика нанесення ударів по цілях на російській території от нашими високоточними засобами західного виробництва. F-16 теж можна використовувати у такий спосіб. Цікаво, чи відрізнятиметься позиція Сполучених Штатів на той момент, коли F-16 до України прибудуть від сьогоднішньої позиції, коли в Вашингтоні наразі, принаймні офіційно і публічно, не дозволяють завдавати ударів своїм
своїм озброєнням по цілях на території безпосередньо так званої Російської Федерації.